Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Я принимаю эстафету от своей коллеги Катерины Вишневской, и мы продолжаем информационную программу «Бугунь» в эфире телеканала АТР. В следующие 3 часа будем говорить с нашими гостями о самом актуальном, о тех новостях, которые взбудоражили информационное пространство. С вами я, Гульсум Халилова. Поехали! Заворушення в середмісті столиці між поліцією та мітингарями сутички. Постраждалих вивозили швидкими. Розвал роботи в Раді. Опозиція блокувала президіум. Бояться, що монобільшість ухвалить продаж землі. Міністри бідкаються на маленьку зарплату. Скільки ж грошей хочуть отримувати урядовці? Про все це «Бугунь» сьогодні. Ну что ж, рада представить гостя нашей студии. Игорь Шевченко, гражданский деятель, экс-министр экологии. Здравствуйте, Игорь. Добрый вечер. А также ждем в нашей студии криминолога Анну Малер. И начнем нашу беседу с такого информационного сообщения. Сегодня под Верховной Радой столкновение. Полиция Киева сообщила, что в результате столкновений пострадали 2 правоохранителей. Их госпитализировали. Также пострадали 2 журналистов. На митинг люди вышли против принятия закона о рынке земли. У нас есть видео того, что именно произошло на улице Грушевского. Лучше 1 раз увидеть, чем 100 раз услышать. Так что предлагаю посмотреть, как это было без комментариев. Українська міліція знов бореться з українським народом. Стоп! Друзі, народ, ми робимо тут барикаду. Не треба, бороніть себе. Я на власні очі бачив, як поліцейські, так само лежачих хлопців били, добивали. Вони вже не супротивлялися, їх добивали. Побігли, і вони по тих палатках, по тих хлопчиках ногами прямо усім. Уже хлопчиків тягнуть сюди, тако полу. Хлопця там, я бачив, розбили голову йому, і він лежав, вони його тягнуть. Я кажу, голову розбита, видно, що хлопець теряє свідомість. Ну что ж, по словам руководителя нацполиции, за помощью к медикам после этого инцидента обратились 17 правоохранителей. Также медицинская помощь понадобилась еще 2 гражданским. В полиции также сообщили о смерти мужчины на Институтской. Впрочем, похоже, это не связано с столкновениями Бодрадой. По предварительной версии, мужчина умер от коронарного синдрома в нескольких кварталах от места столкновений и задолго до их начала. Кроме того, в киевской полиции сообщили о 26 задержанных протестующих в результате противостояния с правоохранителями. Игорь, а что вы думаете по поводу увиденного, услышанного и произошедшего? Ну, дуже прикро, що політична боротьба приймає такі форми. Тут на сьогоднішній день немає причин для таких сутичок. Я бачу це політичною акцією. Тобто є певні політики, які бачать, що вони не мають особливого впливу, тому що в нас є монобільшість. І таким чином через вуличні акції вони намагаються впливати на те, що відбувається під куполом в Верховній Раді. Тобто я вважаю, що це безвідповідальні такі кроки, тому що ці політики, вони провокують отакі сутички, які призводять до людських, слава Богу, не жертв, але до фізичних травм, як з боку протестувальників, так і з боку правоохоронців. Ну, слушайте, но ведь тема открытия рынка земли уже в информационном пространстве Верховной Ради Украины обсуждается долго, да, и выступали против открытия рынка земли и Нацкорпус в том числе, и Батьківщина, да, и другие гражданские деятели, активисты, которые выходили уже на акции в Верховной Раде Украины, были слушания аграриев по этому поводу. Так почему это не может быть просто акцией протеста людей, которые вызывают с этим, собственно? Дивіться, от
судячи по тих знімках, судячи по відео, ми бачимо дуже багато таких тренованих молодиків, певної зовнішності, з спецзасобами. Ми бачимо, що проти спецназівців, наших правоохоронців, були застосовані і сльозогінний газ, і інші там якісь дубці. Тому я вважаю, що це організовані речі, це не просто люди вийшли, як вони виходили на Майдан там в 2004-2005 році або в 2013-2014 році. Тобто це организована політична акція, за якою стоять певні політичні сили. Поговорим про политические силы. Давайте просто к нашей беседе сейчас подключим народного депутата Украины 8-го созыва Игоря Мосейчука. Алло, Игорь, здравствуйте. Добрый здоровья. Да, добрый вечер. Как вам видятся сегодняшние столкновения под Верховной Радой Украины? Видите ли вы в этих протестных акциях политический какой-то подтекст? Ну, перш за все, звичайно, політики завжди хочуть використати суспільні настрої для того, щоб підняти собі рейтинг. Це все зрозуміло. Але ще задовго до початку розгляду законопроекту, пов'язаного з продажем української землі, я попереджав, що це все закінчиться кровопролиттям. І от те, що сьогодні відбулося, це, на жаль, перша кров, якщо не схаменуться. Чому? Тому що я от слухав вашого гостя, і в мене таке питання. Ви ж знаєте, що всі соціологічні кампанії, які проводили опитування, а проводили їх безліч, вони говорять, що 73-65% українців категорично виступають проти продажу землі. Навіщо владі йти на такі не те, що непопулярні, а просто мега непопулярні серед людей, які викликають спротив і відразу речі? Це одне питання і друге питання. А хто це робить? Давайте подивимося на уряд. Ну, ви знаєте, от вчорашнє фото черевиків міністра юстиції на столі, воно в мене спочатку викликало огиду, тому що для мене еталон держслужбовця – це була витонченість і респектабельність. А потім я коли довідався, що в той час, коли він викладав свої мешти на столі, фотографію, відбувся бунт в Кропивницькому в тюрмі, і що в'язні захопили 2 корпуси, то я схопився за голову, тому що насправді з усіма міністрами, які не те, що не професіонали, які визнають, що вони дебіли, ми починаємо втрачати контроль над державою, ми починаємо втрачати саму державність. І оце є найголовніше і сумним. А те, що політики використовують суспільні настрої, а що ви очікуєте? Я хочу вас вернуть к теме открытия рынка земли. Вот очень коротко хотелось бы, чтобы вы ответили, как вы думаете, чем это все закончится? Примут законопроект, не примут или все-таки отложат? Я розглядаю обидва варіанти і думаю, що найкраще для української держави ухвалити уже зареєстровану постанову парламенту про продовження мораторію до проведення всеукраїнського референдуму. І до того часу напрацювати законодавство, щоб відкрити не так, як зараз хочуть дикий ринок, а щоб дійсно все це було цивілізовано. Як, наприклад, в сусідній Польщі. Чому ми не взяли досвід сусідньої Польщі, де успішно діє ринок землі, а прописали якийсь дикий аргентинський досвід, який призвів до того, що в аргентинців не залишилося землі у власності? Це один варіант. А другий варіант, якщо зараз продавлять цей закон, це призведе до кровопролиття. І я цього дуже не хочу. Спасибо большое. Игорь Мосейчук, народный депутат Украины 8-го созыва, был с нами на прямой связи. Скажите, Игорь, а вот вы сказали, что вот протестные акции под Верховной Радой Украины подогреваются некими политическими силами. Какие это политические силы могут быть? Ну, ми бачили, хто сьогодні виступав.
Це і «Батьківщина», це і «Свобода», які зараз не в парламенті, але вони використовують такі ситуації для того, щоб попадати в поле зору камер, в поле зору журналістів. Тобто політики, які втратили багато, скажімо так, владних можливостей, в тому числі і в Верховній Раді, і вони втратили свої рейтинги, вони таким чином намагаються привернути до себе увагу і отримати більше, скажімо так, виборців або прихильників. От по тому, що сказав пан Мосійчук, я погоджуюсь з ним, що не можна відкривати ринок землі в тому вигляді, в якому він зараз є. Тобто, дійсно, його треба спочатку відрегулювати. Спочатку треба прийняти ті закони, які будуть обслуговывать рынок земли. Про особенности законопроекта я хотела с вами поговорить чуть позже. Я хочу сейчас просто послушать народных депутатов Украины, что они сказали по поводу сегодняшней протестной акции под парламентом. Давайте послушаем нардепов, в том числе и представителей монобольшинства, и продолжим нашу беседу. Там, наскільки я розумію, іде просто добре спланована, організована акція. Це не якийсь там спонтанний прояв. Туди вийшли люди, які просто принципово противники того, щоб в Україні з'явилося цивілізоване право власності на землю. Вони в цьому не зацікавлені. Там є люди обдурені, а є люди, які стоять за їх спинами. Цинічні, абсолютно, ділки, які на цьому просто зробили мільйони. Ми маємо черговий приклад політичних маніпуляцій. Замість того, щоб питання, яке надзвичайно чутливе, розглянути поступово з включенням всіх зацікавлених сторін в діалог, провокуються на такі заходи. Зараз дуже складно комунікувати з людьми, які перед Верховною Радою, зважаючи на те, що значна частина з них дуже, я би так сказав, роздратована тим, що їм говорять відверту неправду. Зокрема, про те, що там землю зараз будуть розпродавати, маніпулюють образами Голодомору 33-го року і тому подібне. Услышали народного депутата от «Голоса» Ярослава Юрчишина. А как вы думаете, чем это все закончится? Акция будет продолжаться или же все-таки люди разойдутся и будут ждать каких-то конкретных действий от представителей монобольшинства? Я думаю, що політики все-таки прислухаються до того, що люди говорять на вулиці, ради чого вони туди прийшли, і все ж таки не будуть огульно приймати той закон, протягувати, я би сказав, отак швидко, як от зараз Юрчишин сказав, що вони намагаються швидко це протягнути, тому що, напевно, там є якісь зобов'язання там, чи якісь обіцянки. Я думаю, що все ж таки буде більше дискусій на цю тему, і все ж таки вони внесуть зміни в той проголосований законопроект, який все ж таки обмежить і по кількості землі, які будуть продаватися в одні руки, і по іноземцям, напевно, вони зараз поки що не дадуть можливості купувати іноземцями. Тобто певні обмеження для того, щоб понизити градус напруження в суспільстві, депутати внесуть, в тому числі і монобільшість. По словам народных депутатов из монобольшинства, в четверг парламент планировал рассмотреть во втором чтении законопроект, но комитет перед этим также должен рассмотреть там поправки, а их там больше 1500. Больше 4000? Да, больше 4000, 5000 что-то такое. Как вы думаете, успеют к четвергу все-таки рассмотреть эти поправки и во втором чтении попытаются принять законопроект, или же все-таки нет, отложат уже после Нового года? Комітет фізично не зможе просто прочитати навіть ці всі поправки, не кажучи про те, що їх обговорити і прийняти якісь рішення по ним. Це просто фізично неможливо. Що буде робити монобільшість? Чи вона просто знову буде переламувати через коліно і буде порушувати всі... Анна, проходите, Игорь, извините, я вас перебила. Анна Маляр, криминолог, мы вас ждали. Здравствуйте. Ничего страшного. Чи вони підуть дійсно на продавлювання цього законопроекту, порушуючи всі процесуальні норми і регламент Верховної Ради, заради якихось там обіцянок чи МВФ, чи ще комусь, чи вони дійсно прислухаються і до вулиці,
і будуть виконувати саме перше, це регламент Верховної Ради. Анна, ну мы здесь, пока вас ждали, обсуждали столкновения под Верховной Радой Украины относительно открытия рынка земли. Вот как вам видится эта история? Потому что звучало действительно очень много мнений и версий. Одни говорят, что люди вышли против открытия рынка земли и аргументируют это как-то, а другие говорят, что нет, в этом все-таки есть политический подтекст, что, возможно, эти протестные акции под парламентом подогреваются некими политическими силами. Как вы считаете, может ли быть это спланированной акцией, или же все-таки это протестная акция людей, которые действительно против открытия ринку землі? Я вважаю, що тут немає чорного і білого. Потрібно розуміти, що є люди, які проти ринку землі, чи саме такого ринку землі, як пропонують. Я так розумію, що більшість проти саме такого закону, який нам пропонують. І законом не заборонено долучатися до тих людей політичним силам. Тому якщо тут разом і люди, і політичні сили, і їхні представники, так може бути. І там можуть бути і люди, які щирі, і можуть бути проплачені люди, що теж не заборонено законом. Це не злочин. До речі, дуже прикро, що це не заборонено законом. Я постійно пропагую ідею введення кримінальної відповідальності за організацію проплачених акцій політичних. Тому що політично це повинно бути щире виявлення переконань. А якщо хтось платить комусь за те, що він прийде, чи під Нацбанком... Ми не знаємо, платив ли хтось сьогодні кому-то. Але все це можна розслідувати, все це можна, знімаються на камеру, кому гроші платять, але немає відповідальності, саме головне немає відповідальності. Давайте вернемся, я просто хочу на прямой связи сейчас с нами народный депутат от фракции «Батькивщина» Вадим Ивченко. Давайте Вадима Ивченко поприветствуем и вернемся к этой теме. Алло, здравствуйте, слышите ли вы нас? Да, добрый вечер всем. Добрый вечер. Ну, для начала, как вам видится история со столкновением под Верховной Радой України сегодня? Ну, мушу сказати, що сьогодні мирна акція протесту була за заявою Національного корпусу. Але до них приєдналися і інші, в тому числі політичні сили, асоціації фермерів, асоціації сільгосптоваровиробників, які створили штаб, скажімо, захисту рідної землі. 100 знакових людей звернулися до президента, що він оголосив референдум, бо в суспільстві після прийняття закону, воно вже поступово йде, але після прийняття закону тільки почнеться тотальне протистояння в кожному селі, в кожному районному центрі, коли люди будуть бачити несправедливість. То лі вони будуть бачити завищені ціни на аукціонах, де будуть вигравати великі латифундисти, то лі вони будуть бачити, що їм мало землі, мало коштів за їхній пай запропонували. Тільки все розпочнеться. Тому у людей є страхи, і ці страхи показують соціології 72% проти. А вот «Слуги народа» говорят, что акция сегодняшняя под Верховной Радой – это спланированная акция, и она выгодна политическим силам. В том числе некоторые говорят, что это выгодно Батьківщині. Что скажете? Ви знаєте, партія або фракція «Слуги народа» краще звернутися до народу України. Щоб не було акцій, потрібно виконувати волю президента, який обіцяв, кандидата президента, який обіцяв, що він буде проводити референдуми по кожному важливому питанню. Хіба ринок землі – це не важливе питання? Хай оголосить референдум і все стане на свої місця. Не буде акцій, не буде політичних дивідендів. Народ скаже своє слово з приводу ринку землі. Ось і все. Тому потрібно тут дивитися в корінь, що накал іде. Звідки береться цей накал взагалі? Накал іде від того, що повністю нехтується регламент, повністю в таємничому режимі провели комітет в першому читанні, повністю нехтується регламент підготовки до другого читання, зробили закрите засідання, не приглашають асоціації, з ними не радяться, фермерів не приглашають на цей комітет. От і це йде накал. А голова комітету, який очолюють, має прямий конфлікт інтересів. Слухайте, у Франції із-за протестів пішли ряд міністрів, тому що в них був конфлікт інтересів. А у нас голова комітету є бенефіціаром аграрного холдингу 50 тисяч гектарів. Ну, понятно. От від цього і йде накал, бо люди бачать, що у них хочуть з-під носа вкрасти їхню територію. А скажите, нардепы говорили, что в этот четверг будут рассматривать во втором чтении закон об открытии рынка земли. Успеют ли, как вы думаете, до Нового года? Или же все-таки отложат уже на после? На моє велике переконання, люди сьогоднішньої акції передавили
депутатів Верховної Ради, хоча б з того приводу, що тепер депутати Верховної Ради чітко знають, що є закони, які потрібно розглядати точно по регламенту, особливо закон про ринок землі. Якщо вони будуть розглядати по регламенту, то технічно такий закон неможливо буде розглянути до Нового року. Велика кількість правок. А если все-таки захотят рассматривать в четверг, что будете делать? Це буде порушення регламенту, це буде фактично не тільки порушення, це будуть судові позови, в тому числі зразу ж після цього. І головне, це просто люди побачать, як несправедливо провели закон, і я не думаю, що суспільство сприйме у відповідний спосіб сприйняти закони і таку політику, яку проводить президент Зеленський. Спасибо. Вадим Ивченко, народный депутат фракции «Батькивщина», был с нами на прямой связи. Вот, знаете, я у вас что хотела, Анна, спросить. Вот как вам действия сегодня во время столкновений правоохранительных органов? Вот не слишком ли жесткими они были или же нет? На мою думку, окрім людей, які щиро вийшли проявити свої погляди, вимагати від Верховної Ради те, що вони мають право вимагати, там були і провокатори. І все-таки частина людей, які наразилися на відповідь правоохоронних органів, там серед них були і люди, які очевидно вели себе провокуючим чином. Що стосується правоохоронних органів, потрібно точно розуміти, що у них є право застосовувати фізичну силу. Да, просто сьогодні звучали такі тези, Беркут возвращається, или що? Не просто так, а якщо вони припиняють якесь більш серйозне правопорушення. Ну, от, скажімо, вони рятують чиєсь життя. Якщо цієї ситуації не було, звісно, вони не можуть застосовувати фізичну силу. А вот мы сейчас слушали народного депутата от «Батькивщины». Скажите, пожалуйста, а есть ли вообще сейчас такая необходимость в таком именно турборежиме рассматривать вопрос открытия рынка земли? Вам не кажется, что монобольшинство куда-то торопится? Или же все-таки это такой вопрос, который нужно решать немедленно? Як я вже сказав, вони порушують регламент, і я не бачу для цього якихось особливих причин, які відомі суспільству. Можливо, в них там є якісь домовленості, я ж казав, чи з МВФ, чи ще з якимись там організаціями міжнародними, чи з ким, і вони під них це роблять. Але для України, для суспільства ми чекали ринку землі 30 років, 28 років, і його не було. Ми навіть Мексику переплюнули. Да, і ми, скажімо так, живемо і все нормально, а вони чомусь намагаються буквально за місяць, там за два прийняти купу законів, які не приймалися десятиліттями. Я ж кажу, напевно, є якісь домовленості, про які суспільству невідомо. Навіть тим людям, які обізнані в політичній ситуації, це невідомо. Тобто це дійсно прикрий сигнал, що відбувається закрита політика. Нам обіцяла нова влада, що все буде відкрито, все буде обговорюватися із громадськістю, із людьми, і там навіть референдуми. Ну, з аграріями ж общались в Раді. Ну, до бійки дійшло, так, до спілкувалися. Хвилиночку, а чому тільки з аграріями? А ми що, з вами не маємо відношення до національного багатства земля? Це що, не наша з вами земля? Просто земля не тільки наше багатство, це тільки аграрії. Це стратегічний ресурс. Абсолютно. Це стратегічна річ. Вона впливає, це не є просто товаром, це не просто товар. От, наприклад, я приведу приклад, як в Сінгапурі. В Сінгапурі навіть житло, яке є у власності у людей, які вони купили у держави, держава переважно будує там житло, 80% сінгапурців живе у будинках, побудованих державою. Але вони не можуть продати будь-кому, навіть те, на що вони... Чому? Тому що вони підтримують етнічну, знаєте, етнічну пропорцію, що в кожному будинку, в кожному мікрорайоні повинні бути ті ж самі пропорції, як в всій країні, щоб не було гетто. Там китайці, там малайці, там індійці, і потім вони між собою бунти влаштовують. Тобто це суспільна безпека, це національна безпека, держави. В тому числі і тут. Тобто є певні обмеження на певні види товару, чи то нерухомість в Сінгапурі, чи земля в Україні, повинні бути певні обмеження в інтересах всього суспільства, в інтересах безпеки країни. І от якраз це, я вважаю, досить обґрунтована річ, що повинні бути обмеження і по іноземцям, і по кількості продажу землі в одні руки, щоб не створювалися такі агрохолдинги величезні, які просто як сировину будуть гнати на експорт зерно там чи ще щось, а не буде переробки. Людям нічого буде робити. Давайте тогда подробнее остановимся именно на законопроекте, учитывая, что нардеп от «Слуги народа» Василий Мокан отмечает, что рассмотреть законопроект в сессионном зале до конца года могут не успеть.
Взято курс з боку окремих фракцій на свідоме затягування часу, на наполяганні по процедурі кожної конкретної поправки, і навіть фізично тільки аграрний комітет не встигне цього тижня, якщо йти за цією процедурою, ухвалити свій висновок. Я вже мовчу про те, що Верховна Рада тоді фізично не встигне ознайомитися і розглянути його у пленарному режимі. Тому зараз спрогнозувати насправді, чим це все закінчиться, доволі складно. В будь-якому випадку блокування трибуни і інші речі, вони не допомагають насправді вирішенню проблеми. Как же идет сейчас подготовка законопроекта к второму чтению, знает руководитель профильного комитета Микола Сольский. Давайте его послушаем. Коли буде розглядати після того, як комітет прийме рішення. У нас завтра ще комітет. Це робота, вона займає час. Як бачите, вже ми там пару тижнів займаємося комітетом цього питання. Не знаю, справді не можу сказати. Зараз вся робота в комітеті наразі. Ну а вот в «Батьківщине» говорят, что не все так просто. Давайте слушать народного депутата фракции «Батьківщина» Вадима Івченка. Коли голова комітету перевищує свої посадові обов'язки і говорить на погоджувальній раді про те, що він хоче поставити закон про ринок землі в порядок денний, а комітет про це не голосує, це означає, що він перевищує свої прямі посадові обов'язки, і це означає, що він порушує в тому числі і регламент, і це означає, що він може підпасти під статтю Кримінального кодексу безпосередньо порушуючи відповідні закони. Как вы думаете, не превышает ли действительно Сольский своих полномочий? Тут складно оцінити по тій простій причині, що ми з вами мали вже випадки відкриття проваджень за перевищення повноважень народними депутатами в питаннях з голосуванням, скажімо, ці кримінальні провадження нещодавно всі були закриті. Тому я зараз вже не беруся так сміливо з екранів щось заявляти, але мені в цій ситуації здається, що навіть якщо влада твердо вирішила йти своїм шляхом, і в них є політична воля прийняти саме у такому виді цей законопроект, вони ризикують дуже сильно щодо легітимності цього закону. Бо легітимність – це не коли вони всі проголосували, а легітимність – це коли їх підтримує населення, народ, їхні виборці. Якщо виборці переважно не підтримують, це означає, що такий закон є нелегітимним. Це дуже небезпечно. Це дуже небезпечно. Я розумію всіх українців, які побоюються цього законопроекту. Чому? Тому що ми вже мали з вами величезну приватизацію, нікому з нас не дісталися оті величезні підприємства радянські, які пішли в руки олігархів. А нам залишилось, в мене досі вдома є сертифікат, на кількість там мільйонів купонів чи чого. Оце все, що в мене є від великої приватизації. І люди побоюються, що те саме в них залишиться зараз. Давайте подключим Ирину Верещук, народную депутатку от фракции «Слуга народу». Она с нами сейчас на прямой связи. Ирина, здравствуйте. Витаю. Витаем вас. Ну что ж, Ирина, для начала очень коротко, что вы думаете по поводу произошедшего сегодня возле Верховной Рады Украины? Как вам это все видится? Звичайно, що були наявні порушення закону. Я розумію, що люди мають певне право так збиратись і мирно збиратись, але порушувати закон, тобто нападати чи якісь конфлікти вчиняти, бійки, напади на правоохоронців, це, звичайно, не дозволено. Я зараз читаю, що певна кількість людей затримана, вони в відділках дають пояснення. Я дуже би хотіла спитати ті політичні сили, які сьогодні використовують і так важку ситуацію всередині парламенту, бо справді ми не маємо консенсусу щодо земельних питань і того закону 2178-10, який ось війде в парламентську залу у другому читанні. І нам справді важко, а тут іще, знаєте, біля навколо парламенту точаться бої, нам погрожують. Звичайно, це не сприяє конструктивній роботі. Ну, а вы не думаете о том, что вот раз люди собрались, а там было их немало, значит, возможно, что-то делаете не так?
У мене конкретно, звичайно, є такі бачення і побоювання, але я все-таки закликаю до конструктивного діалогу. Якщо не виходить, наприклад, національний круглий стіл, хоча президент Зеленський про це говорив, але, на жаль, ми не дійшли до практичного, так би мовити, втілення цієї пропозиції. Нам потрібно шукати інші форми комунікації. Зараз часу дуже мало, і ми розглядаємо питання або відкликати цей законопроект і справді з нового року сісти і з новими силами, уже врахувавши усі помилки, розробити новий законопроект, який буде подано або президентом, або Кабінетом міністрів, які потім візьмуть відповідальність за те, що буде відбуватися після початку чи введення в дію закону щодо обігу сільськогосподарських земель чи сільськогосподарського призначення. А отже, або все ж таки дозавершити цей законопроект, прийнявши его, але я не знаю, як це зробити, не порушуючи регламент. Ну а скажите, все-таки, как вы думаете, до Нового года успеете во втором чтении рассмотреть этот законопроект, или же нет, будете откладывать уже на 2020 год? Я вважаю, що до Нового року, не порушуючи регламент, це зробити неможливо. Спасибо большое. Ирина Верещук, народный депутат от «Слуги народа», была с нами на прямой связи по телефону. Иностранцам запретят покупать украинскую землю. Так, по крайней мере, говорит советник премьер-министра Алексей Мушак. Он рассказал, какие именно изменения в законопроект про продажу рынка земли хотят внести. Давайте послушаем. Іноземців не допустять до майбутнього ринку в жодному форматі. Під це обмеження потрапляють всі найбільші агрохолдинги. Вони також не зможуть купити землю, бо, незважаючи на бенефіціарів українців, мають іноземних акціонерів. Планується знизити максимально допустиму площу землі, яку дозволять концентрувати в одних руках – з 200 тисяч гектарів, прописаних в ухваленому законопроєкті в першому читанні, до 5-50 тисяч гектарів. Перепродаж землі в перші роки після відкриття ринку землі обмежать додатковими податками. Це має унеможливити спекулятивні операції. Ну и правда, одним из основных опасений протестующих было следующее. Вот нашу землю раскупят иностранцы, транснациональные агрохолдинги, проблемы с экологией и так далее. А вот сейчас говорят, что нет, землю продавать не будут. Верите ли? Мені здається, що вони просто шукають обхідні шляхи. Один з обхідних шляхів – це нове законодавство щодо громадянства, яке дозволить, по суті, іноземцям дуже швидко набути українське громадянство і не залишати своє власне. І у такий спосіб вони будуть громадянами України. Але нам це все подають під соусом, що це ми робимо для того, щоб поверталися українці сюди. Я перепрошую, українці звідси поїхали не через паспорт, а поїхали через загальний безлад, який є в державі. Безлад ніхто не змінює. Тому паспорт навряд чи їх сюди буде, знаєте, залучати. А от майбутніх інвесторів в нашу землю буде залучати. Знаєте, проблема в тому, що влада, от сьогоднішня влада, не говорить правду Україні. Українцям. А що правда? От вони повинні чесно сказати, що в результаті того законопроекту, який зараз вони проштовхують, і зараз оці всі вислови Мушака, що можливо так, 5, 50 тисяч чи 200, як зараз, в результаті цього з'явиться кілька великих латифундистів, чи то будуть українські латифундисти, чи то іноземні. Вони будуть вирощувати сировину і відправляти її на експорт. На цьому будуть заробляти. А вся Україна, в першу чергу, всі наші селяни будуть сидіти без роботи. Тому це одна модель. А інша модель, коли обмежити, наприклад, або 100, або 500 гектарів максимум в одні руки, тоді це буде сприяти створенню малого і середнього фермерства. І це буде сприяти виникненню переробної промисловості, щоб тут перероблялася наша сільська продукція сільського господарства і вже на експорт відправлялося не зерно, а макарони. Скажімо, не там помідори, а вже якісь соуси і так далі. Тобто ми відправляємо зерно там в Італію чи куди ще, там вони переробляють на макарони і продають нам макарони в 10 разів дорожче. Тобто це сама, скажімо так, система міняється, змінюється. Сама структура економіки. Чи ми, от зараз вони створюють сировинний придаток з України, не виробника, а сировинний придаток. От вони повинні чесно вийти і сказати, що ми вирішили, що Україна буде просто сировинним придатком. Ми не будемо розвивати наше виробництво, нашу переробку, ми просто загонимо всіх наших фермерів в латифундії, як це було колись колгоспи, і на цьому все закінчиться. Або і ще таке, от кажуть, що добре, іноземці не будуть купувати. Зараз куплять українці,
скажімо так, латифундисти, які вже її, по суті, через оренду скупили, сконцентрували там по 600 тисяч, по 500 тисяч гектарів. 10 секунд. А потім вони продадуть цим же іноземцям уже все такі виразовано. цілі навіть ніхто і не приховує, тому що коли презентували нам цю реформу і законодавство, то було чітко сказано, для чого це робиться. Для отримання і залучення коштів. Ніхто не сказав, що це для створення класу фермерів, скажімо. Спасибо большое. Анна Маляр, криминолог, Игорь Шевченко, гражданский деятель, экс-министр экологии, были гостями нашей студии. Благодарю, дуже дякую. А я вынуждена завершать этот блог. Буквально через 5 минут эфир телеканала АТР продолжают новости «Заман». Смотрите, не переключайтесь, подписывайтесь на наш YouTube-канал. Там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Корж Кенчи. Сьогодні у Прайм